Ну і давайте відреагуємо на ці слова пана Федорова. Це вкладається в ту парадигму, яку е поширюють стосовно Федорова, що це найкорисніший міністр і зміни, які він запроваджує, відчуває найбільше людей в позитивному сенсі. Е і як вам ці новації до яких дія які буде реалізовувати найближчим часом? Дія плюс. Однозначно чому кажу плюс? Тому що дуже зручний сервіс, правда. Це безумовно, і те, що ти там ну, можеш не носити з собою в кишені документи, які постійно тягав собою, ну вибачте, по-іншому сказати не можна. Це, звісно, плюс. Безумовно. Єдиний мінус, чому хлопці можуть в школі розробити копію? Оце цікаво, розумієте, тобто захист слабкуватий. І на цій базі хтось ще й думає сьогодні, це підтвердження, до речі, Міністерства цифрової політики, що навіть можуть вести голосування. Це є небезпечно. Це, це потрібно вирішувати. Хоча західний світ голосує часто. Так, давайте ми ж не будемо плутати Гоголя з Гегелем, перепрошую. Тому що, якщо ви голосуєте за певною системою верифікації, наприклад, через ваш айбанкінг, нема питань. По відбитку пальця чи так далі, але коли дія, я не випадково сказав, її підробили, то там як це буде виглядати? Ну звісно, якщо це буде суперсистема захисту, то так, але довіри якось не дуже багато розумієте? Тут вона попливла. Якщо з часом, звісно, там Федоров зможе довести зворотні, що все система абсолютно безпечна, тоді так. Хоча я думаю, що їй, їй треба дякувати сьогодні цим підліткам, які розробили копію, щоб показати вразливість, щоб на неї працювали на цій системі. Так, ну, Федоров завжди повторює, що готовий виплатити мільйон гривень. Тому хто зламає дію, хто покаже її прорахунки, і і так здається, ще ну, такого так, не було. Зламали, наче да. Ну а це не зовсім зламали. Ну, виготовили разом... копію, якою ну, можна. Послухайте. Я розумію, що копії, якою ми користуватися, там ще одне повідомлення було, що виготовили майже так, клон другий, да, Так, да, так, тому цих хлопців, запрошують на стажування. До треба такі, таких речей треба уникати. Реально. Ну звісно, можна зробити клон будь-якого сайту. Ну це не так складно. Е, стосовно саме ідеї реєстрації, ну взагалом треба було б нам думати, як цього та візьму позбавлятися, в принципі, в принципі. В да, тому що. Заради правди центри надання адміністративних послуг, які були створені ще за попередні влади. Я користувався їхніми послугами, і знаєш, таке користуватися ще пропискою раніше. Уже коли ти приходиш, так це звісно, небо і земля. І ЦНАП паспортиста. професія, яка це, зникла в цілому. Це, це взагалі була катастрофа. Сьогодні ЦНАПи працюють дуже непогано і надають багато послуг, які звісно доступні. і Все тому що змінить те, що ти в дії перереєструвався, я не знаю. Абсолютно, як на мене, нічого. Стосовно, стосовно перерахунку пенсій, так, це дуже добре. Але попри те, зараз хотів би, щоб ну, вважали це не за критику, це такі, знаєте, точки, які, на які треба було звертати увагу. У мене, як користувача дії, бо дійсно ну тут треба визнати, що Україна попереду планети всієї з цим, з цим додатком. Це так і є. Ми єдині, фактично, сьогодні, хто має такі, ну, в користуванні, це визнано тут плюс. Але, Е, поки що ця дія саме вона не зменшила на порядок корупцію в Україні. Проблеми не лише тут були. Не лише оця побутова корупція, вона превалює у нас. Є набагато серйозніше да, від середньої в цій частині. корупцію. Ну додатком на жаль, не викоріниш. Але принаймні почали з -за цього. А як вам видається, якщо говорити про а, другу частину, частину а, місця реєстрації, наскільки це дійсно було моментом корупційної наживи? Це розмова йде про ті часи, коли це були часи паспортистів, чи і, і, і вже після того, як запровадили. ЦНАПИ так здається на якихось гучних скандалів з тому, щоб люди якось зіштовхали серйозними труднощами. Не було вже з започаткуванням ЦНАПів. Справа в тому, що я не є дуже великим фахівцем у реєстрації, але те, що стикався з особистого, вам можу сказати, що ти не можеш зареєструватися за місцем проживання, якщо власник цієї цього приміщення не дасть це, це письмову згоду. От є в чому проблема. Тобто, але власник може дати згоду, а може не дати згоду. Для того щоб він дав згоду, ти можеш його мотивувати. Він тобі на певний період часу дасть цю прописку. Тому я й говорю: а для чого це? Добре, сьогодні, наприклад, реєстрацію автомобілів відв'язали від місця прописки лише за місцем реєстрації, наскільки я знаю. Бо раніше була така історія. Якщо ти отримуєш там, приїхав до Києва, ти тут не проживаєш, то ти не можеш зареєструвати, Точніше, ти реєструєшся за місцем проживання. Ні, ти можеш може зареєструвати ще. в будь-якому реву, але отримуєш номери саме того регіону, того регіону, регіону де ти зареєструє. проживаєш. Також все змінюється, все рухається, це все правильні речі. Але в чому головна проблема на рахунок прописки? Бо вона ж прив'язана. Сьогодні до субсидії, розумієте? Ти не може добре, ти виписався, да? Але якщо ти там виписався, потім де тобі прописатися, все одно ну, тобі треба показувати місце реєстрації. Ну, як держава може знайти людину раптом що. Добре, а, якщо ви, якщо ви, найма... якщо ви винаймаєте квартиру, да? і часто без договору оренди або договір оренди фіктивний, В таких випадків мільйони по країні. Скажіть, будь ласка, як зареєструвати себе? За місцем проживання в тій квартирі, яку ти винаймаєш, виключно за згодою власника. а власник не дає згоди. каже: мені це не потрібно, бо мені субсидію не дадуть. Зумієте, тобто от до цього треба підходити, проблем ніж ніж більш ніж достатньо, але як їх будуть вирішити, не знаю. Сказали, прокричали, все, супер, вдієте, може змінити місце реєстрації. І що далі? У першій частині мова про перерахунок пенсії або призначення. Наскільки це взагалі заходить в ту аудиторію? от це ця зміна. Бо пенсіонери і люди передпенсійного віку не занавлять, чи люди, які добре знаються на дії, користуються нею, володіють смартфонами. Ну, якщо ви своїм батькам допоможете це зробити за допомогою додатку Дія, і вам це допоможе. Ви лише будете тільки дякувати. Ну цьому розумієте, я тут знову ж таки не бачу ніякого ативізму. Тим паче, на сьогоднішній день е, на сайті пенсійного фонду відкрити можеш, ти створити свій особистий кабінет і вже формувати свою пенсію, вносити дані, перевіряти свої е, е, накопичення, стаж, зарплату, яку отримав ти, ті чи інші періоди. Тобто, цей процес рухається. Тут я знову ж таки не бачу нічого такого. знаєте, ну сверходинарно. Це звичайна робота, яку влада повинна Яку влада повинна робити кожного дня все. Так само, як свого часу, пам'ятаєте історію, коли прем'єр-міністр став Ющенко, я завершую, вони виплатили всю заборгованість по заробітних по, по пенсіях і перестали вимикати світло. І казали, ох, яка це класна штука. Говорю, Та він просто зробив свою роботу. Все. Так. так само і тут. Але за це, це честь і мій хвала. Так само і сьогодні дія, правда, дуже хороша крапку.